хлеб, лифт, лис, фильм, ликар, лишко, читель, ликы, лито, пальто, литак, готель, тюльпан, вчителька, литера, учитель, лікарня, лінійка, валіза, олівець, апельсин, учителька, конвалія. Чиє це пальто? Це моє пальто. Ваше ліжко тут? Ні, моє ліжко там. Тут лежить булка чи хліб? Тут лежить хліб. Богдане, хто це? Це Василь. Хто він? Він лікар. А ви хто, Богдане? Я вчитель. Де готель Суми? Ваш готель тут. Великий готель. Так, це великий готель. Тут ліфт. А де наша кімната? Вона тут. Це кімната номер 5. Дякуємо. Ганно, що тут? Шафа, ліжко, стіл і ваша валіза. Тут гарна ваза і букет. Так, це маки і тюльпани. А що там? Там конвалія.